Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 березня, понеділка. Далі у випуску. На Сумщині новий губернатор. Місце регіонала Ігоря Яговдика зайняв нардеп від Батьківщини Володимир Шульга. Події в Криму зібрали тисячі сумчан на площі Незалежності, а депутатів обласної ради – в сесійній залі. Нового очільника обласної міліції представили сьогодні правоохоронцям. Скорочення фінансування галузевих програм, зменшення кількості заступників. З цього розпочне роботу новопризначений губернатор Сумщини. 2 березня, згідно з указом виконуючого обов'язки президента, очільником регіону став народний депутат від Батьківщини Володимир Шульга. Сьогодні його офіційно представили активу області. Представляти нового очільника з Києва ніхто не приїхав. Указ президента про призначення нового губернатора зачитує голова облради. Володимир Шульга бере слово і запевняє, політично доріс до такої посади. Сьогодні мені випала така честь. І в ці складні часи, які є в нашому суспільстві, в нашій країні, я хочу відверто вам сказати, що я готовий і морально, і психологічно очолити і бути разом з вами для того, щоб подолати всі перепони, які зараз в нас є. Після вітань однопартійців до першочергових кроків. Новий очільник закликав зберігати спокій, особливо на кордоні, боротися з корупцією, скоротити видатки та максимально згорнути галузеві програми, аби врятувати фінансову систему області. Щодо перспектив регіону, замість місця в п'ятірці кращих, губернатор прогнозує Сумщині лідируючі позиції. Я не обіцяю вам, що сьогодні наступить покращення. Я не обіцяю, що воно наступить вам вже завтра. Але я обіцяю вам, що в нас буде стабільна робота. Ми втримуємо нашу країну як єдине ціле, а Сумщина буде одна із кращих областей України. Новий губернатор заявляє, поки не планує жодних звільнень ні серед замів, ні серед начальників управлінь та голів районів. Проте на майбутнє, коли буде приведений до відповідності штатний розпис обладміністрації, залишить собі 3 заступників. Віктор Чернявський, ймовірніше за все, так і буде першим. Керівником апарату стане Іван Боршош. Кандидатура 3-го зама поки невідома. Кадрові питання, говорить губернатор, не на часі. Набагато важливіше втримати ситуацію на Сумщині і не допустити паніки. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На представлення нового очільника Сумщини завітав екс-губернатор Юрій Чмирь. Пресі повідомив, що звільнений з адміністрації президента, але займає посаду президента Федерації футболу Сумщини. Щодо політичних подій і нових призначень, Юрій Чмирь говорить, особисто він є прибічником територіальної цілісності України і виступає категорично проти сепаратизму. Саме головне, що всі сьогодні об'єднуються навколо одного – це зберегти цілісність нашої держави. Тому що Україна суверенна, Україна вона неділима, і Україна вона завжди була, як кажуть, самодостатня наша країна. І я хочу сказати від себе і всім мешканцям області побажати згуртованості і навколо Сумської області, щоб на Сумщині була стабільність, була робота і всі не залежно від партійних квітків, від гасел, щоб всі працювали на розвиток території. Події в Криму змусили депутатів обласної ради зібратися на сесію. Народні обранці звернулися до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації в державі та висловили стурбованість діями Російської Федерації. Щоправда, для голосування депутати ледве набрали необхідного кворуму. Із півгодинним запізненням депутати обласної ради дають старт роботи сесії. В залі аж надто малолюдно. Система ради нарахувала 53 народних обранці. Це лише на 3 більше від необхідного кворуму. Питання на порядку денному – одне – напружена суспільно-політична ситуація в Україні. Депутати Сумської обласної ради висловлюють глибоку стурбованість рішенням Ради Федерації Російської Федерації
щодо згоди президенту Російської Федерації на використання Збройних сил сусідньої держави на території України. Звертаємось до Верховної Ради України та уряду України використати всі наявні внутрішні та зовнішні ресурси для стабілізації суспільно-політичної ситуації в державі. Далі депутати переходять до обговорення своєї спільної заяви. Її підтримують всі депутатські фракції та групи. Найголовніше – всім депутатам об'єднатися, депутатам всіх рівнів, керівництву України, місцевому керівництву, особливо керівництву правоохоронних органів, об'єднатися всі як в один кулак на захист інтересів нашої країни і територіальної цілісності нашої держави. Ми не просто глибоко стурбовані, ми глибоко обурені тими діями керівництва Російської Федерації по нагнітанню загострення в окремих регіонах нашої України. Я сьогодні осуждаю дії Російської Федерації по ескалації воєнних дій в Криму. Осуждає сьогодні і наша фракція. Депутати вносять до заяви нові пункти, зокрема про створення робочих груп у складі Сумської області та прикордонних регіонів Росії, проведення телемостів та телемарафонів. Після годинного обговорення приймають заяву про осуд дій Російської Федерації і звертаються до вищих органів влади щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Росія, зупини Путіна, Україна та Крим єдині. Із такими гаслами у неділю на головну площу міста вийшли тисячі сумчан. Люди вирішили висловити свою громадянську позицію, в якій засуджують перебування російських військових на території Криму. В Україні має бути збережено мир та цілісність. У цьому переконані ті, хто збирається біля стін облдержадміністрації. Люди кажуть, що не хочуть кровопролиття та закликають російську владу утриматися від агресії. Мы против того, чтобы Путин выступал как агрессор на нашей земле, на украинской. Мы не хотим войны, мы хотим мира. Мы любим русский народ, который не втянут в политику. И мы призываем их тоже присоединиться к нам и выступить против агрессии Путина. Я за то, чтобы был мир. Но свою страну, свою землю отдавать никому не хочу. І не хочу, щоб умирали мої діти. Пусть схаменуться росіяни. Не зачем сюди приходити, ми їх не чекаємо. Вони тут не нужні. Нас не треба захищати. Ми тут не ущемлені. Ми говоримо на русском, ми говоримо на українському. Я говорю ще на англійському і на французькому язиках. We do not need your protection. Я русская, но я живу на Украине, я люблю Украину, но я хочу жить в мирной, вольной и свободной Украине. Я не хочу, чтобы мои дети воевали против наших братских народов. Я не хочу, чтобы Путин сталкивал нас. Мы одни, мы целые, мы любим друг друга. За своих детей и внуків, чтобы был везде мир. І дружба між народами. Під час зібрання перед народом виступив і голова обласної ради Микола Клочко зачитав текст заяви, прийнятої депутатами на сесії. Крім того, ми домовились про те, що буде створена громадська рада при голові обласної ради, до якої війдуть представники різних політичних сил і громадськості. А при голові обласної державної адміністрації буде створена відповідна координаційна рада з силовиками. І ці дві, громадська рада і рада з силовиками, повинні взаємодіяти, щоб у нас була чітка координація дій сил народної самооборони, громадських захисних формувань і міліції. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Повернути довіру до правоохоронців та забезпечити в області стабільність і громадський порядок. Такі завдання ставить перед собою новий очільник обласної міліції Анатолій Річкаль. Керівника силового відомства підлеглим представив губернатор. Володимир Шульга зачитує наказ міністра внутрішніх справ України. Та призначити Річкаля Анатолія Яковича начальником управління МВС України в Сумській області. Губернатор наголошує, для України настали непрості часи, тому весь народ, в тому числі правоохоронці, повинні об'єднатися навколо однієї цілі – збереження суверенітету України. Ви військові люди, ви розумієте, що де-факто
Україна сьогодні перебуває в стані війни з Російською Федерацією. І ми – прикордонна область. Тож я хочу вас закликати, по-перше, бути пильними, розуміти, що від вашої роботи зараз дуже багато чого залежить. Новопризначений керівник дає обіцянку слідкувати за дотриманням порядку в області. Ми є сьогодні свідками переломного моменту, коли відбувається активне пробудження громадської свідомості громадян України, які не бажають жити в корумпованому суспільстві, державі, які не дотримуються конституційні права і свободи громадян. Ми не повинні підвести громадськість у цьому питанні. Ми повинні повернути довіру людей до правоохоронних органів, оскільки наше головне завдання – це служіння українському народу. Серед першочергових завдань – виявлення та розслідування корупційних правопорушень та відновлення роботи громадських формувань для охорони порядку. Голова облдержадміністрації додає, не повинні повторюватися події, що сталося в обласному центрі наприкінці січня. Факти розгону 26-27 січня мирних громадян Сумської області на площі Незалежності і факт застосування зброї з гумовими набоями під райвідділком проти мирних протестувальників – це ганебні факти, які повинні отримати свою оцінку. Як і дії працівників Сумського «Беркуту», що перебували у столиці під час подій у Києві. Якщо людина не виконувала злочинних наказів, цій людині нічого боятись. Підполковник Анатолій Річкаль приступив до роботи 2 березня. В той же день головний міліціонер Сумщини виступив перед депутатами на сесії обласної ради щодо напруженої ситуації в країні. У нас 562 кілометри границі проходить, чи кордон проходить із Російською Федерацією. Можливі провокації. Якщо жодна політична сила, жодне формування не буде це підтримувати, конфлікту не буде. Тому ми домовились і на рівні і в Києві, і з першим заступником, який вийшов по угоді громадських формувань, заступника міністра внутрішніх справ, і на місцевому рівні. Сьогоднішнього дня захват адмінбудівель, інших будівель, маски, всього, це все незаконно. Охарактеризував нового очільника міліції голова облради Микола Клочко. Це людина, яку багато партійців Батьківщини дуже добре знають, партії фронту змін, в тому числі і Батьківщини. Людина, яка працювала в міліції, яка була, працювала в штабі Батьківщини на виборах 2012 року. І в тому числі завдяки її роботі нам вдалося перемогти на парламентських виборах 2012 року. Опозиція тоді перемогла. Сам Анатолій Річкаль впевнений, спільними зусиллями міліції, влади та громади вдасться зберегти спокій та мир на Сумщині. Анна Світлична, Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Відомі сумські тренери та спортсмени з контактних видів спорту виступили проти залучення молоді до оплачуваних політичних акцій і поділилися своїми баченнями розвитку спорту на Сумщині. Учні Віктора Чичикалова неодноразово ставали чемпіонами світу та Європи. Шанувальникам кікбоксингу відомі такі імена, як В'ячеслав Тимофєєв, Євген Гіріч, Ігор Шевель, Сергій Чичикалов. Однак нині тренери та їх учні покинуті державою напризволяще через відсутність фінансування. Така ж ситуація в обласній федерації тхеквондо. За 10 років на Сумщині підготовлено 15 майстрів спорту. Але на змагання усіх рівнів спортсмени їздять власним коштом. Возглавляв міністерство, ви знаєте, це Фіулін, це чоловік від спорту, дуже далекий, це врач. Зами були у нього теж саме, к спорту ніякого відношення не маючи. Як стверджують тренери, справжній спортсмен ніколи не стане тітушкою. І не тільки тому, що на такі заробітки немає часу через постійні тренування. Просто це аморально. Вопрос к нашим руководителям, те, которые занимаются спортом. А почему они молчать и отсиживаются? А по большому счету, они не молчали и не отсиживались. Они отправляли этих же ребят на антимайданы. Собирали и отправляли на антимайданы. Разгонять людей, те, которые вышли на мирную акцию.
За словами Юрія Голуба, майстра спорту міжнародного класу з вільної боротьби в області цього виду спорту зареєстровано 30 тренерів, але дві третини з них ніколи не виставляли своїх учнів на змагання і просто отримують гроші. Нині час усе поміняти. Хотілося б, щоб на роботу, на формування бюджетів спорту, цих спортшкіл, мали вплив не якісь діти, сумські, там, которые якобы руководят какими-то спортивными организациями. Вот, кто-то из них имеет подход к руководителям города, поэтому кому-то кусок пирога выпадает немножко больше. Вот. А тренера, которые изнутри знают проблему, у которых есть дети, которые подготовили, вот в частности, как люди, сидящие за этим столом, там, всемирно известных спортсменов. Тренери заявили про створення громадської ради, яка найближчим часом має сформувати план реформування спорту на Сумщині. Ігор Стрельцов, Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Кольорові історії з Одеси. У муніципальній галереї відкрилася виставка Олександра Синельникова, фотохудожника, що експериментує з відтінками. В його творчій колекції – кадри щоденних спостережень за буденним життям українців, які автор розмальовує яскравими фарбами. Одеські провулки, старі будівлі і дворові коти. У його роботах те, що звично людському оку – буденні пейзажі, вулиці, якими поспішають перехожі. Життя во всіх її проявленнях. Ну, просто чоловік вміє замітити, тому що всі ми ходимо мимо цього всього. І, може, бачимо це кожен день, але не бачимо так, як він бачив. А осмислювати треба – це довгий процес. Зразу нам так… От плеча не рубанеш, не скажеш, що він цим хотів сказати. Саме тому автор робить акцент на кольорі. Він створює настрій, атмосферу, відтінює емоцію. Жанрові роботи не мають назв. Митець пропонує глядачам придумати їх за власним бажанням. Названня чаще всього уводить автора вже, скажімо, туди, куди я веду його я. Здесь виставка, как бы, она подобрана в одной темі, в цвете, і кожен автор увидить щось своє в кожній роботі. Уродженець Ленінграду, а нині одесит Олександр Синельников – професійний художник. Сьогодні він працює в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Автор виставки друкується в українських мистецьких журналах і має свій унікальний стиль. Завдяки кольору змінює уявлення про класичний портрет і пейзаж. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Сім тижнів до Великодня віруючі проведуть в молитві, відмові від їжі тваринного походження та розваг. А головне, намагатимуться робити добрі справи, без яких, говорить Біблія, віра є мертвою. 3 березня починається Великий піст. Протягом 7 тижнів православні християни вживатимуть овочі, крупи, гриби та інколи рибу. Перед тим, як постувати, парафіянам слід отримати благословення, аби стримуватися від спокуси. Важливо пам'ятати, що головний сенс посту – очищення душі від гріхів і підготовка до зустрічі Великодня. Смисл поста – в глибокому покаянному настрої нашої душі, в очищенні нашої душі, в исправлении ее от тех греховных навыков, которыми мы, к сожалению, обладаем. Діти та жінки при надії можуть відмовитися лише від солодкого. Хворі та літні люди мають право залишити в раціоні рибу та молочні продукти. А військові, що не обирають меню, мають зосередитися на духовній частині посту. Завершиться Великий піст Великоднем, який цього року випадає на 20 квітня. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян та гороскоп. До зустрічі та залишайтесь з нами на каналі АТВ.